Перешкоджання журналістській роботі в Україні – явище доволі поширене. Іноді герої сюжетів силою забороняють журналістам виконувати свою роботу. Те, що такі дії караються законом, рідко кого турбує. Цього разу в епіцентр подій потрапили столичні журналісти «Еспресо ТВ». Знімальна група приїхала на берег річки Дніпро зібрати інформацію для сюжету про загибель заступника голови адміністрації президента Андрія Таранова. Але люди, які оточили місце події, були проти того, аби представники ЗМІ знімали бодай щось на камеру. Свої аргументи пояснювали доволі жорстко. Зрештою, викинули відеокамеру журналістів прямо у Дніпро. Те, що поряд знаходились поліцейські, схоже, їх абсолютно не лякало. Журналістка, яка працювала над сюжетом, пізніше розповіла, що вона спокійно виконувала свою роботу. Але люди, які знаходились на березі Дніпра, чомусь не хотіли їх там бачити. Потім ці люди стали нас казати «йдіть геть», ми стали, почали відходитись назад, вони йшли за нами, і вже мав тут, вже біля сходинок, вони вирвали, знову вийшла потасовка, та вони вирвали силою камеру, воду і кинули ось тут. На цьому інцидент не закінчився. У журналістів із собою залишався мікрофон. Зрештою, його теж силою відібрали і без жодних пояснень викинули у воду. Згодом на місце прибули поліцейські, яких викликали журналісти. Вони поставили співробітникам «Еспресо ТВ» кілька звичних в таких ситуаціях запитань та внесли свідчення у протокол. Журналісти додають, що на місці було і вище керівництво поліції, однак нікого затримувати не стали. Ми побачили начальника поліції Андрія Крищенка, а потім ще почали з'їжджатися правоохоронці. Коли вже потім, за деякий час, ми побачили цих людей знову, і вони в нас відібрали мікрофон та викинули його. Речник МВС Артем Шевченко, який сам працює журналістом на телеканалі «Еспресо», запевнив нас, що йому відомо про інцидент, який трапився на березі Дніпра між журналістами та невідомими людьми. Каже, що дану справу розслідують. Зареєстровано 171 перешкоджання. А скажіть, а патрульні поліцейські на місці були, коли там працювали журналісти? Не можу вам це сказати. Журналісти «Еспресо ТВ» сподіваються, що зрештою винні будуть покарані згідно закону. І у даній ситуації посади, які займають нападники, не повпливають на хід розслідування. Особо встановлені, я так розумію, що це друзі загиблого. Сьогодні ми будемо йти до слідчого вже, як розподілить нам МВД. Вже буде визначений слідчий сьогодні, ми будемо телефонувати і будемо розглядати цю справу. Українські журналісти досить часто потрапляють у подібні випадки. Агресивні люди іноді навіть не зважають на правоохоронців і зухвало перешкоджають роботі працівників ЗМІ. Так, кілька місяців тому на журналіста Віталія Франзюка напали біля готелю «Дружба». Він приїхав туди, аби зібрати матеріал про вбивство бізнесмена. Аж раптом до нього підбіг розлючений чоловік. Він відібрав його апаратуру та розбив її прямо на місці. Попередньо журналіст дізнався, що нападник був бізнес-партнером вбитого. Затуляє мені камеру, починає вниз надавлювати, схопив за об'єктив. Я кажу, приберіть руки від камери, я кореспондент, я виконую свої професійні обов'язки, я виконую свою роботу. Журналіста обурило ще більше те, що на місці події була сила селена правоохоронців. Але чомусь ні рядові, ні навіть майор поліції, який стояв поруч, не втрутився у конфлікт. Жодним чином не перешкоджав, тому що мені ламали камеру вже і тягли невідомо кудись за руки. Неодноразово потрапляли під удар і наші журналісти. На початку року на нас напали біля одного із столичних торгівельних центрів. Тоді наша знімальна група приїхала на місце, аби відзняти пожежу. Однак нам не дозволили знімати. Ми знаходимося на території комплексу. Частна територія комплексу. Тобто це проїжджа вулиця, це частна територія комплексу, правильно? І нам тут знаходитися не можна. Ну попросили, для вашої ж безпеки. Попросили не підходити. Тоді нам так і не вдалося відзняти пожежу. Дізналися хоча б щось про цю подію тільки через деякий час з інформації на сайті Головного управління ДСНС України у місті Києві. Лишається сподіватися, що винуватців, які перешкоджали роботі журналістів «Еспресо ТВ», таки покарають. Інакше виглядатиме дивно, що телеканал, який активно висвітлює роботу поліцейських, а їх колега Артем Шевченко працює спікером МВС, не отримує належної допомоги. Якщо вже навіть їх поліція не зможе захистити, то на що можуть сподіватися інші працівники ЗМІ, які дозволяють собі жорстку критику в сторону Нацполіції.